Портрети, які оживають виставка під назвою «Відтінки Марселя», створювалася 8 місяців. Зі слів мисткині, творити такі картини та додаток для телефону – справа не з легких, та результат того вартий. Від весни я почала готуватися до цієї виставки. В більшості я малювала малюнки, і там вже одна анімація була. Літом і осінню я вже більше почала працювати над самою анімацією. Вона була дуже важко просувалася, було багато треба над нею працювати. Марселя – це відтінок червоного та коричневого кольорів. А саме вони і є улюбленими у її творчості. Тому так і назвала виставку «Майже живих робіт». Я люблю такі лінійні ілюстрації, вони дуже ніжні, витончені. І поєднала їх з улюбленим кольором Марселя. Це такий колір, який має червоні відтінки, переливається, як вино, можна сказати, такий спеціально такого октамитового відтінку. Наразі така виставка із застосуванням комп'ютерної графіки в Коломиї проходить вперше. Зі слів арт-директора мистецького центру, коли портрет оживає, то відчуття стають неабиякими. Мистецтво розвивається незалежно від того, чи подобається людям, чи не подобається. Воно має свої витки розвитку. І відповідно, розвиток цифрового мистецтва, про яку ми ведемо якраз зараз на мову, воно має так само своїх шанувальників і свій розвиток. А Наталія Дека каже, що вже розпочала роботу над новим проєктом і обіцяє, що ще більше здивує поціновувачів такого виду мистецтва. Я хотіла заявити про себе як про цифрового художника і планую далі працювати в цьому напрямку. А експонуватиметься виставка у мистецькому центрі «Світовити» до 30 листопада. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».